Доброго ранку, шановні колеги. Починаємо наш апарат нараду. Перше питання – інформація про хід виконання рішення виконавчого комітету Одеської міської ради номер 32 від 27 січня 2021 року про затвердження плану заходів стосовно роботи житлово-комунального господарства у весняно-літній період 2021 року. Будь ласка. З метою підготовки міста до весняно-літнього періоду для наведення належного санітарного стану та благоустрою території міста Одеси рішенням виконкому Одеської міської ради було затверджено план заходів стосовно роботи житлово-комунального господарства у весняно-літній період. Цим планом заходів передбачено було виконати цілий комплекс різноманітних заходів. Прийняття такого рішення було дуже важливим, перш за все, для розуміння чіткого плану робіт та тих напрямів, за яким будуть проводитись всі ці роботи. Місто щороку готується до туристичного сезону, Одеса має оновитися після зими, тому, згідно цього плану робіт, ми розуміли, який об'єм та яка потреба у проведенні благоустрою. Майже всі роботи ми закінчили в термін, який визначали. Ну, а тепер більш детальніше. Всі ці заходи ми розбили на такі напрями. Це озеленення, дорожні господарства, транспорт та організація дорожнього руху, роботи, які проводились на узбережжі Одеси, міський благоустрій, туди входять декілька різноманітних заходів, та утримання житлового фонду та благоустрій приватної забудови. Напрям озеленення. Цей напрям дуже яскравий, та мешканці і гості міста завжди звертають на ці відеоробіт увагу, тому тут є натуральні показники, скільки виконано робіт, а далі там є в нас ще слайди, які показують, яким чином ці роботи були виконані. У нас тому комунальне підприємство проводило і весняну обрізку троянд, і формування дерев плакучої форми, і створення квітників. Було створено 5 тисяч квадратних метрів квітників. І проводились ремонти і фарбування лавок, урн для збору сміття. Прикопали газони та засіяли траву на 47 гектарах. Також всі бачили, яке яскраво в нас вже з'явилось знову вертикальне озеленення. Це візитна картка нашого центру міста. Встановлено 132 одиниці таких плакучих, таких ваз. Один з важливих напрямів, який надає змогу вільно та безперешкодно пересуватись містом, це дорожні господарства. При підготовці весняного періоду проведено багато робіт і комунальним підприємством міські дороги, управлінням дорожнього господарства міста. Це і прочищені дощопріймачі, колодці. Велика робота проведена по очищенню буферного ставка, проведена заміна та ремонт колодязів, проведено встановлення рішиток на дощоприймальних колодцях, зроблено профілювання ґрунтових та щебневих доріг, а також узбіччя доріг. Дуже важливу роботу проводилась по утриманню зупиничних комплексів, бо ці роботи потребували після зими і фарбування, і ремонту, бо в нас дуже багато було у весняний період всіх, хто на міцність перевіряв наші зупиничні комплекси. Також додатково були у весняний період для підготовки до туристичного сезону обладнані ще 9 контейнерів підземних для збирання твердих побутових відходів. Проведено ремонт пліткового покриття, проведено відповідно до всіх планів і ще проводиться управлінням дорожнього господарства всі ці першочергові заходи з поточного ремонту вуличної дорожньої мережі та об'єктів благоустрою. Заплановано 45 тисяч квадратних метрів. Ще один важливий напрям – це транспорт та організація дорожнього руху. Проводились ці роботи нашим департаментом транспорту, комунальним підприємством СМИП, комунальним підприємством Одеський міський електротранс. Це було наведення дорожньої розмітки і обслуговування турнікетних огороджень. В цьому році розмітка, ви бачили, проводиться холодним пластиком. І облаштування та ремонт пристоїв голосового супроводу пішохідної фази світлофорної організації. І обслуговування і ремонт систем відеоспостереження. Комунальне підприємство «Одеський міський електротранс» підготувало свій рухомий склад до роботи весняно-літній період. Дуже багато уваги було присвячено регулюванню контактної мережі трамваїв і тролейбусів, а також проведена ревізія тягових підстанцій.
комунальне підприємство «Одеський міський електротранс» до цього сезону підготовило 2 екскурсійних вагони. І також додатково в цьому сезоні з усіма карантинними обмеженнями вже буде розпочата в червні місяці робота дитячого лагеря «Мрія». В нас буде 2 заїзди. Перший заїзд буде в червні, а другий заїзд буде в липні. Багато роботи було приділено узбережжю Одеси. Управлінням інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя та комунальне підприємство «Узбережжя Одеси» виконало наступні роботи. Це було дуже робот багато по промірам надводної частини піщаного пляжу від підпірної стінки до урізу води, від пляжу Лонжерон до мису Великий Фонтан. Також проведено поточний ремонт дайвінг-клубу для осіб з обмеженими можливостями. Багато уваги і сил було приділено благоустрою зеленої зони узбережжя. Це і була підрізка сухих гілок дерев і скошування трави. Наразі зараз іде очищення піску спеціальною технікою. Вже проведені роботи на 11 гектарах, роботи тривають. Продовжуються роботи по встановленню інформаційних стендів на пляжах. Дуже багато роботи, біля 2000 квадратних метрів, було сумісно з КП «Міські дороги», проведено КП «Узбережжя» по ремонту каналізаційних і прочищенню каналізаційних стоків. Також наразі зараз виконуються роботи з встановлення кабінок для перевдягання і роботи з облаштування та утримання пляжів, в тому числі 2 пляжів для осіб з інвалідністю на 11-й станції Великого Фонтану та в гідропаркі «Лузановка». Ще один напрям, який ми назвали «Міський благоустрій». Тут у нас входять і роботи з утримання фонтанів і бюветних комплексів, і роботи з зовнішнього освітлення, і роботи з обслуговування насосних станцій та електрообладнання. Так, комунальним підприємством «Сервісний центр» при підготовці до весняно-літнього періоду виконано капітальний ремонт. Будь ласка, назад. Виконано ремонт бюветного комплексу по вулиці Інглезі. Проведено капітальний ремонт громадської вбиральні за адресою Старобазарний сквер для комфорту наших мешканців. І наразі продовжуються роботи з капітального ремонту пожежних водойм за адресами вулиця Тініста 1, Варнінська 14/2, Фонтанська дорога 26. Та зараз проводиться капітальний ремонт фонтану у сквері космонавтів. Комунальне підприємство «Одеськмісквітло» при підготовці до літнього періоду виконало роботи з утримання зовнішнього освітлення та об'єктів електропостачання. Було проведено і заміна опор, і аварійних світильників, і було замінено 1,5 кілометра повітряної лінії електропередачі на кабельну. Фарби управління, були пофарбовані опори і так далі. Наше комунальне підприємство «Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне підприємство» також виконало роботи з обслуговування насосних станцій та електрообладнання. Була проведена повністю ревізія двигунів та насосів, були очищені прийомні латки дренажно-насосної станції по вулиці Головатова 49/1 та по газовому провулку 8/1. Також проведено профілактичний ремонт електричного обладнання та насосів на насосній станції по вулиці Самарській 4. І в цей весняний період було проведено профілактичний ремонт насосного обладнання в підземних переходах номер 1 та номер 3 на Привокзальній площі. В цей весняний період у нас було дуже багато роботи, яка проводилась з утримання міських кладовищ. У нас була і підготовка до опомінальних днів, і ще підготовка до дуже важливих заходів, які були проведені в нашому місті. Тому комунальним підприємством, спеціалізоване підприємство комунально-побутового обслуговування, при підготовці було проведено, вони прибрали і повивозили все це сміття на площі 50 гектар, яке обслуговується нашим комунальним підприємством. Проведено ремонт та фарбування 12 туалетів на міських кладовищах. Також проводилась і санітарна підрізка дерев, і висадження нових квітників. Дуже багато роботи приділило підприємство роботі по улаштуванню літніх кранів. І додатково зараз проводяться роботи по прокладанню пішохідних доріжок на кладовищах. Ну і ще у нас один такий напрям, який стосується нашого житлового фонду та благоустрою приватної забудови. Тут дуже гарно попрацювали комунальні підприємства житлово-комунального сервісу, керуючі компанії також приймали участь, і наше управління по взаємодії з органами самоорганізації населення. Нашими комунальними підприємствами ЖКС було проведено і ремонт під'їздів, ремонт фасадів, проводилось фарбування парапетів, огорож, приямків. Також проведено було на
224 домах було проведено благоустрій прибудинкових територій. Дуже багато дитячих майданчиків підготували, пофарбували, поремонтували. 51 майданчик відремонтовано, 988 елементів пофарбовано та приведено в належний технічний та санітарний вигляд. Також проводились роботи з фарбування дворових туалетів, приведення дворових колонок на літній режим роботи і відновлення поливних кранів. Наше управління взаємодії з органами самоорганізації населення разом з СОНами, з мешканцями міста, з мешканцями приватної забудови проводили роботи по благоустрою території житлової забудови та зеленої зони. Вони створили 2000 квадратних метрів квітників, їм допомагали і наші комунальні підприємства. Проводили разом з нашими комунальними підприємствами так звані суботники, але в нас є дні, по яким ми проводимо технічне підготовку до роботи міста, і тому всі СОНи приймали участь разом з нашими комунальними підприємствами. Було проведено також і фарбування, ремонт дитячих ігрових та спортивних майданчиків, і висаджували кусти та дерева. Ще один заход, який в нас не включено, але ми проводили роботи по ньому, це при підготовці до святкування 77-ї річниці з дня визволення міста Одеси від німецько-фашистських загарбників та 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В місті Одесі в належний технічний, санітарний та естетичний стан були приведені всі меморіальні комплекси, пам'ятники, братські поховання і поодинокі могили загиблих у Другій світовій війні. Ми проводили роботи з підготовки на 411-й батареї, на Алеї Слави, на площі 10 квітня, а також приводили в порядок поховання на кладовищах та інші меморіальні об'єкти. Наразі я сказала, що вже практично всі роботи виконані, залишились деякі заходи, робота буде закінчена до 1 липня. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.